Ви, до речі, згадували про НАБУ. Сьогодні прочитала зі здивуванням великим вашу колонку про те, що ви вимагаєте відставки керівництва НАБУ. Чому? Керівника Ситника, так. Ви називаєте його корупціонером. Не я називаю. Посилаючись на рішення суду. Суд іменем України, перша і друга інстанція, визнали Ситника корупціонером. Ну, корупціонером, тому що він там пив віскі за чийсь рахунок. Ну, тобто, не те, що там причетність до схем. Пані Тетяно, в мене до вас просте питання. Як можна відноситись до того, що директором Національного антикорупційного бюро держави є людина, яка знаходиться в Національному реєстрі корупціонерів? У нас є Національний реєстр корупціонерів, його веде НАЗК. І якщо ви зайдете, там є прізвище людей. Там є ім'я Ситник Артем, я не пам'ятаю його по батькові. І описано за що. Можна що завгодно казати, що він тільки пив віскі, чи він тільки, я не знаю, щось їв там хамон. Ну, курорт на Волині, там на Шацьких озерах, це, пані Тетяна, я погоджуюсь з одним. Якщо іменем України тебе визнано корупціонером, ти маєш піти. За набагато менші речі в Європі, ми ж намагаємось йти туди, йдуть міністри. За набагато менші речі. Йдуть міністри з політики. А тут суд тебе визнав. Це вже не... А вони йдуть навіть не за речі, де суд може щось визнати, а просто за якесь там, таке зловживання. А тут є рішення суду, що Артем Ситник – корупціонер. І коли, якщо ви читали мою колонку, я про це пишу, що подальше перебування Ситника на посаді директора НАБУ, воно нівелює цю інституцію. Я от що хочу запитати, це позиція всієї вашої фракції, чи ваша особиста? Вас фракція в цьому підтримує? Наскільки я знаю, завжди представники вашої фракції, президент колишній Порошенко також, завжди дуже хвалили Ситника, називали його там абсолютно незаплямованим, чесним. Коли я робив звернення на Зеленського, коли було це рішення суду, після цього я почекав декілька днів. Я, чесно кажучи... Я бачила, ви зробили зразу... Я почекав кілька днів, я очікував, що Ситник піде в відставку сам. Це була моя думка. Коли цього не сталося, я зробив запит на Зеленського, як на президента, і на Разумкова, що з цим треба щось робити. І я почав збирати підписи серед колег. З нашої фракції підписалося не менше 10 депутатів. І, в принципі, кожен депутат, до якого я підійшов, підписався. Тому, чи було рішення фракції? Не було. Чи в цілому, спілкуючись з фракцією, може так, більшість? Це кожна людина скаже. Ще раз, можна казати що завгодно, Шацькі озера, не Шацькі озера. Тебе визнав суд корупціонером? Ти не можеш бути директором Національного антикорупційного бюро. Навіть тим більше, якщо ти себе вважаєш чесною людиною, бо ти із своїм перебуванням там, ти знищуєш цю інституцію. Бо до неї не буде вже поваги, і до неї не буде вже довіри. І не від кого, не від внутрішнього, не від зовнішніх друзів чи партнерів. Ти маєш піти. І як би хто не казав, не може світ зійтись на одній людині, Артему Ситнику. І сказати, що він за свій, він 5 років, чи скільки він очолює НАБУ, раніше казали, що нема суду антикорупційного і так далі. Але сказати, що він щось неймовірне зробив, я не можу. Там якісь є приклади, ви згадували Насірова, є інші такі гучні справи, але жодна з них не доведена до кінця, по жодній з них нема вироку. І сказати, що НАБУ це прямо суперефективна... Так про це всі ці роки ваші опоненти говорили, нема вироків, є гучні заяви. Так і я теж. І так а сьогодні на це ще накладається, що директор Національного антикорупційного бюро – корупціонер. Я не знаю, і це не може так бути. Він має просто піти. Це зробити добровільно, це було б абсолютно нормально. Треба провести новий конкурс, обрати нову людину, незалежно, хай вона буде. І хай вона пам'ятає, що не треба їхати на Шацькі озера невідомо з ким пити віскі за чийсь рахунок. Треба це також пам'ятати.